Вечерний Киев. Понеділок, вечір. Ви знаєте, ми звикли говорити понеділок, день важкий. В країні війна, тож кожен день понеділок. Este pentru prima oară în ultimele două săptămâni când Volodymyr Zelensky își transmite mesajul din biroul prezidențial, un semnal de încurajare pentru ucrainenii care nu cedează în fața mașinăriei de război rusă. Я залишаюсь тут, залишаюсь у Києві, на Банковій, не ховаючись, і нікого не боюсь, стільки, скільки потрібно, щоб перемогти у цій нашій вітчизняній війні.